незважаючи на те, що ми в різних політичних угруповань, але буде створено міжфракційне об'єднання військовиків, які пройшли схід, я так думаю. От ми працюємо над цим. Це перше. Друге. Правила гри, які зараз придумують, що в нас є такі якісь засади парламентаризму, були, точніше, попередні 23 роки, ці правила гри докорінно будуть змінені. Домовленості під столом, от ми будемо на ці домовленості реагувати дуже сильно, швидко, боляче і точково. Третій момент. В першу чергу ми зробимо люстрацію тим всім, хто голосував за закони 16 січня, і це буде досить не в парламентській формі. Тому я хотів би особисто попередити всіх тих, хто зараз, прикриваючись там, немає значення яким блоком, буде намагатися зайти до Верховної Ради. Вимога слідуюча. 30 днів на передній край. Не словом, а ділом. Довести в Донецькому аеропорту, в Маріуполі, ну, в нас багато зараз точок, де можна довести насправді, що ти любиш цю землю, ти любиш цих людей, яких ти хочеш представляти в парламенті, і потім іди в парламент. Ми повинні не дати навіть змоги прийняти присягу. Все, крапка. Я, наскільки я там знаю і дивився закон, то депутатом може стати тільки той, то в стінах Верховної Ради приймає присягу. Люстрація – это не мордобой. Это очень серьезный, ответственный процесс. И это действительно то, что наболело. А в Верховной Раде, я думаю, что нам необходимо всем себя вести достойно и не уподобляться тем боевым петухам, которые мы массово видели в предыдущих созывах. Я чекаю взагалі від об'єднання, яке об'єднається в Верховній Раді, прийняття 5 законів. Перше, про створення української національної армії. У нас армії нема. От як би ми не говорили, є командири окремі командири, прекрасні, боєздатні і все інше, але чіткого організму до сих пір немає. І це навіть не впливає прізвище міністра на це. Друге, створення української народної поліції, міліції з розділенням. От те, що говорив побратим, на муніципальну і загальноукраїнську. Третє – створення резервної армії і роздача стрілецької зброї всьому населенню України. Наголошую, резервної армії по принципу Швейцарії, Сполучених Штатів Америки або Ізраїлю. Четверте – створення або відтворення ядерного циклу на території України. Ми не повинні бути залежні в енергетичних носіях, а стосується це в першу чергу Росії, і маючи найбільші поклади і запаси, наприклад, урану та цирконію, ми не повинні бути залежні в цьому від Росії. І п'ятий основний закон, який повинен чітко бути визначений статус учасників визвольних змагань на Сході. Всіх. Не тільки тих, хто приймають участь там в складі міліцейських батальйонів Збройних сил України. Там знаходиться дуже багато патріотів, статус яких до сих пір не визначений. Потрібен єдиний закон. Все ж таки наша мрія тут більшості. В межах 17-го року Україна межувала завжди з Грузією. Ми хочемо відновити ці кордони в межах 17-го року. Дякую.